Всім привіт, друзі! Сьогодні мова піде про таку актуальну тему для всіх рибалок, як рибальський квиток. Прошу вашої уваги. Запровадження рибальського квитка, розроблення алгоритму його отримання, можливість вилову риби рибалками-любителями понад добову безоплатну норму вилову розглядали учасники круглого столу, який був організований Держрибагентством 10 березня 2023 року у Zoom-форматі. Понад 100 учасників долучилось до першого етапу обговорення експериментального проєкту щодо можливості надання рибалкам платної послуги з видачі рибальського квитка, який наразі розробляється Держрибагентством разом з Мінагрополітики. Профільні громадські організації, рибалки-любителі та рибалки-спортсмени взяли активну участь у жвавій дискусії щодо правильної організації, на їхню думку, любительського рибальства. Заступник міністра аграрної політики та продовольства України Віталій Головня, відкриваючи захід, зауважив, зміни у рибній галузі, які в минулому році розпочались з реформування промислового і аквакультурного секторів, продовжилися цьогоріч у дуже важливому для нас сегменті любительського рибальства. Перший вагомий крок було зроблено наприкінці 2022 року прийняттям нових правил любительського і спортивного рибальства, які не оновлювались понад 20 років. Наступним етапом заплановано введення рибальського квитка, який не тільки розширить права мільйонів рибалок-любителів, а й створить додаткові умови для розвитку усієї галузі. Сьогоднішнє обговорення дає змогу почути думки стейкхолдерів, налагодити зворотній зв'язок та, сподіваюсь, дозволить спільно створити найбільш ефективну форму використання рибальського квитка. Це усталена міжнародна практика, яка існує в різних формах у цивілізованих країнах світу і яку ми невдовзі запровадимо в Україні. Отже, головне про концепцію рибальського квитка, яка пропонується, діятиме на водних об'єктах, на яких буде визначено ліміти допустимого вилову водних біоресурсів для любительського рибальства, які встановлюватимуться на підставі науково-біологічних обґрунтувань. Ці ліміти розподілятимуться на рибальські квитки через єдину державну електронну систему управління галуззю рибного господарства та продаватимуться рибалкам-любителям. Для придбання рибальського квитка рибальці-любителю необхідно буде створити електронний кабінет шляхом реєстрації в єдиній державній електронній системі управління галуззю рибного господарства та вказати основні дані про себе. Важливо! Перед отриманням рибальського квитка рибалка має ознайомитись з правилами любительського і спортивного рибальства. Добова безкоштовна норма вилову для кожного громадянина залишається у розмірі 3 кг водних біоресурсів плюс одна особина. Один із варіантів, як придбати рибальський квиток та його оплати. В електронному кабінеті обрати водний об'єкт або його частину, територіальну громаду, в районі якої планується використати рибальський квиток, водні біоресурси, які планується виловити, календарний день запланованої риболовлі. Після цього електронна система генерує вартість рибальського квитка, яку рибалка-любитель може оплатити будь-яким із запропонованих способів. Після здійснення оплати електронна система генерує рибальський квиток з присвоєнням персоналізованого QR-коду, який активується через годину після здійснення сплати. Рибальський квиток діятиме в обраний рибалкою-любителем календарний день або дні. Його можна буде придбати на будь-який день в межах 10 днів або на будь-яку кількість днів, але не на більше 10 з дня, що настав. Орієнтовна добова норма рибальського квитка, тобто понад безкоштовну добову норму вилову, 1 екземпляр сома, 3 екземпляр білизни, судака, щуки, 5 кг іншої риби. Головне. Кошти, сплачені рибалками за квиток, витрачатимуться першочергово на відновлення природних популяцій водних біоресурсів шляхом зариблення тих водних об'єктів, у яких проводили любительський лов. Також нововведенням пропонується звітування самим рибалкою за результатами риболовлі. Голова Держрибагентства Ігор Клименок наголосив, ми підійшли до вирішення одного з найскладніших і водночас найочікуваніших любителями-рибалками України питань законної риболовлі понад дозволену добову норму, з приводу якого існує багато різних позицій, найкращі з яких ми хочемо врахувати. Планується, що мобільний додаток, за допомогою якого буде здійснюватися платне рибальство, працюватиме за принципом дії.
Запрошуємо всіх зацікавлених стейкхолдерів приєднуватися до подальшого професійного Google-опитування, яке найближчим часом буде розміщено на інформаційних ресурсах Держрибагентства з метою напрацювання узгодженої редакції вищезазначених нововведень. Президент ВГО «Громада рибалок України» Андрій Наліпа зауважив, впровадження рибальського квитка допоможе подолати існуючу історичну несправедливість, яка виникла у 2012 році з відміною відловочних квитків для рибалок-любителів. Любительська спільнота хоче мати право на певний додатковий вилов понад безоплатну норму і готова за це платити. Тим більше, коли ці кошти частково йтимуть на відновлення рибних популяцій. Дуже важливо, що Мінагрополітики разом з Держрибагентством розгортає сьогодні відкриту дискусію із залученням широкого кола громадськості. Ця прозора практика, безумовно, допоможе сформувати найкращий варіант функціоналу запропонованого нововведення. Мова також іде і про цілий напрямок у галузі – рекреаційне рибальство, який сьогодні взагалі не розвивається. Впровадження платного любительського рибальства також торуватиме шлях і до розвитку цього важливого пласту економіки. Друзі, що думаєте ви? На рахунок даного питання пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Також більше інформації посилання на джерело в нашому телеграм-каналі. Будемо слідкувати за розвитком подій. До зустрічі!